Саша, давай, старим. Ти не пам'ятаєш, що там не було. Ми хочемо, щоб подумати про майбутнє міста. Оскільки було задекларовано, і, зокрема, моїми друзями, про те, що Малий Галаго має стати частиною спадщини ЮНЕСКО. То до частини спадщини ЮНЕСКО не підходиться ось так. Не може бути таких непрофесійних підходів до цього. Тобто ми маємо розуміти, чому саме така плитка ставиться, а не інакше. Чому такого вигляду ліхтарі, а не інакше. І тому, власне, проти цього ми виступаємо. Тут у мене сфотографовано план ділянки реконструкції від пам'ятника Пушкіна по третю школу, вулиця Маяковського. Ви можете побачити, що зі сторони річки дерев уже немає. Таких ділянок, щоб я не гортав все, є декілька. Наступне. Вся орнаментальна плитка на тротуарах в районі Малого Галагова по цьому так званому проєкту має бути замінена на таку цементну. Такий мітинг влаштували в неділю, щоб зупинити роботи з реконструкції набережної Незалежності. Мовляв, фірма, яка проводить ряд робіт у місті, може мати корупційну складову, тому протестувальники вимагали узгодити роботи з чинним законодавством та гарантувати збереження найдовшої в Європі липової алеї. Щоб роз'яснити ситуацію, міській раді скликали громадські слухання. Тут мер Ужгорода Богдан Андріїв пообіцяв, що всі дерева залишаться цілими. Роботи проводитимуть лише на проїжджій частині та тротуарах, тож збережеться і алея лип, і чеська плитка. Мова про демонтаж чеської бруківки, яка змонтована там у 20-х роках минулого століття, мова не йде. Вся частина пішохідної алеї, яка знаходиться між липами, зрозуміло, демонтується. Ми її використаємо в інших частинах нашого міста. На це місце в тих же розмірах викладається вже не бордюри, а саме поребрики з граніту, природний матеріал, і граніт товщиною 5 см і розміри плити 30 на 60. На зустріч зібралися кілька десятків ужгородців, висловлювалися переважно за проведення робіт. Наукове підтвердження є з описом професора Коментаря, що це можливо робити, тільки потрібно корінці вложити в горизонтальному положенні, вібраторами припадати, але природу обминути не можна. Вона все одно виб'є зліва, справа, по нагляду. Так що я рахую так, що треба примінити всі сили і общественності, і міста, інтелігенцію, щоб творча група 48 архітекторів розробляли ці проекти. Ні в якому разі ми не повинні допустити того, щоб роботи не почалися, гроші не були освоєні і все це говорить, що на майбутнє з нами будуть розмовляти як з партнерами. Біологи кажуть, дерева може зашкодити викопування траншей, але при правильному проведенні робіт дерева не постраждають. Якщо йде питання поверхневої заміни даного покриття з біологічної точки зору, ця ситуація не мала би впливати на ці дерева. Якщо, звичайно, роботи по монтажу до монтажу будуть проходити на рівень метрової, двохметрової глибини, звичайно, яке б це не було дерево, чи це буде липа, чи це буде тополя, чи це буде оберіт, звичайно, жодне дерево не буде мати шанс до виживання. Ситуацію довкола набережної не оминули й правоохоронці. Прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження щодо можливих зловживань під час організації проведення капітального ремонту набережної Незалежності. Проведення досудового розслідування в даному кримінальному провадженні доручено здійснювати слідчим слідчого відділу Ужгородського відділу поліції в Закарпатській області під процесуальним керівництвом Ужгородської місцевої прокуратури. Нагадаємо, на реконструкцію набережної уряд виділив 21 мільйон гривень. Якщо кошти до кінця року не будуть освоєні, їх доведеться повернути до державного бюджету. В той же час окремі представники громади Ужгорода написали листа до прем'єра Гройсмана з проханням відтермінувати реалізацію цього проекту.